Про організацію літнього дитячого відпочинку йшлося на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Починаючи з червня, у місті працюватимуть табори відпочинку для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Прийнято рішення, що у 6 навчальних закладах нашого міста буде організовано літні табори, це відпочинок, це понад 500 дітей, будуть протягом 14 днів перебувати в цих закладах, вони будуть відпочивати, і на це також передбачено кошти на харчування цих дітей. Перебування в літньому таборі буде денним, у одну зміну. Триватиме із 12 червня 2 тижні на базі таких закладів НВК «Гармонія» та шкіл номер 6, 7, 12, 19 та 20. Це ліцей «Лідер». На засіданні прокурор Ужгорода підняв проблемне питання. Це у нас виходить громадська вбиральня після воєнний стан, що зробили реконструкцію після наслідок Другої світової війни. Це початок реконструкції після підрядника, який має намір провести покращення. На цій картинці видно, як почалася конструкція. Фактично, де є тротуар, да, він вже частина забраний і вже є спорушення фактично. Це обвал опірної стінки, внаслідок виходить самовільне облаштування вікна, що потягло відповідні наслідки, суспільний резонанс у нас у місті. Міський голова та члени виконкому відреагували, надали протокольне доручення та прийняли відповідне рішення – усунути недоліки об'єкту. У нас відповідне рішення виконавчого комітету щодо контролю за ходом усунення недоліків, які виявила комісія під час роботи по об'єкту – це колишня вбиральня на площі Шандора Петрефі, де там були виявлені порушення і прохід їх усування практично щоденно доповідає. По усуненню всіх недоліків, які були виявлені, і ми будемо інформувати громаду нашого міста про хід цих робіт, для того, щоб було відповідність до проектної документації. На засіданні заслухали звіт про роботу управління охорони здоров'я та цивільного захисту міста за 2022 рік. Також надали паспорти відкритих літніх майданчиків на базі стаціонарних закладів ресторанного господарства 6 кав'ярням строком на рік. А ще підтримали кандидатуру Світлани Ніколайчук, матері 5 дітей, на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня».